Цікава композиція зустрічає відвідувачів Інституту очних хвороб імені Філатова, на території якого знаходиться музейний комплекс. Ця стіна з голубами наглядно демонструє шлях людини, яка обрала для себе складну професію лікаря. Ось так, від дитячої мрії, від перших занять в медичному університеті до вершин. Крізь труднощі, які загартовують та надають сильні крила. Ми з вами разом сприяємо тому, щоб оцей зв'язок між медичним університетом, між славетним інститутом імені Володимира Петровича Філатова, у складі якого знаходиться музей, щоб цей зв'язок він не переривався, щоб він укріплювався, як ви сказали, зміцнювався. І я відчуваю, що вже багато людей дуже таким чином, як це сказати, не хочу повторюватися, ну, небайдужим чином відносяться, ставляться до теми і до різних тем, я б сказала, пов'язаних з Володимиром Петровичем Філатовим. Тобто в нас вже є обмін не тільки думками, а якимись діями, ми хочемо якісь події, щоб відбувалися у нас спільні. Прикладом спільних дій є виставка картин завідувача кафедри гігієни та медичної екології, доктора медичних наук професора Володимира Бабієнка, що демонструється в музейному комплексі, а також проведення екскурсій для студентів та майбутніх студентів університету. Відвідувачі можуть ознайомитися з документами та світлинами, на яких історія самого Володимира Філатова, кафедри офтальмології, інституту та цілої плеяди лікарів, вчених та викладачів. Але найзворушливі емоції чекають відвідувачів за цією хвірткою. Переступивши поріг маленького будиночку, ми потрапляємо в епоху Філатова. Здається, зараз відкриються двері і з кабінету вийде сам Володимир Петрович. З пошаною та любов'ю тут зібрані та збережені особисті речі академіка, його книги, світлини та картини, які все життя малював Володимир Петрович. Медичні інструменти, про призначення яких дуже цікаво розповідає директорка музею. Володимир Петрович колись радив промивати очі, І оця така от рюмочка, вона для цього призначена. І зараз в наших аптеках можна її придбати. Ви наливаєте воду, туди опускаєте око, і так око промиваєте, відкриваєте око, начебто ви пірнаєте. Відвідування музею – це не тільки ознайомлення з експозицією, але й цікавими порадами, які давав лікар Філатов своїм пацієнтам, що актуальні і нині. Що є така квітка, яку можна назвати королевою квітів. Як ви думаєте, яка? Роза? Яка? Ромашка? Ні, він дуже любив різні квіти, але королевою вважав рожевий піон. І він писав саме рожевий. Тому що з нього ми не тільки черпаємо оту красу, рожевий такий колір, але ми відчуваємо ще такий дуже дивний аромат. Це ефірні олії, які надають нам здоров'я, які нормалізують нашу нервову систему, які нормалізують наш кровообіг, які нормалізують роботу серця. Про лікаря та педагога Володимира Філатова залишилося багато спогадів. І всі вони сповнені любов'ю та повагою до великої людини. Наприклад, поважні науковці згадували, як за часів студентства сором'язливо ховалися від Володимира Петровича, коли з якихось причин не виконували домашнє завдання. Їм дуже не хотілося засмутити свого вчителя. Володимир Петрович Філатов залишив по собі не тільки новий напрямок в лікуванні очних хвороб, але й офтальмологічну наукову школу, яку з успіхом продовжують вчені кафедри офтальмології Одеського національного медичного університету.